Шановне друге, моє медичне товариство, я би так сказала, не люблю пафосу, не люблю, скажімо, голосних слів, буду говорити суто від себе. Я всім дякую, що ви сьогодні зібралися. Традиційно кожного року відзначаємо свято тих людей, які обрали професію медика. Тому ще раз дякую всім, які сьогодні знайшли хвилину в тому такому ритмі робочому і прийшли до наших урочистостей, які ми сьогодні запровадили. Хвилиною мовчання, стоячи, вшанувати тих людей, які відійшли у вічність, наших працівників, і які зараз є з нами, я так вірю, що вони є з нами, хочуть нашої шани і поваги. Шануємо їх хвилиною мовчання. Дякую, прошу. Слава Ісусу Христу. Вас завжди ми бачимо в ордені медиків, де зразу кидаються в очі те, що ви відповідальні той день, та година, та хвилина. От сьогодні я заходжу, бачу всі в цивільному, думаю, що прийшли гості стільки гостей, чи що. Але це так до слова. Ну що ж сказати, знаємо, що єдиний лікар душі і тіла – це є Бог. Потім він доручив людині, хто створив лікаря – хворі. Потім лікар опікується тілом, інша людина, тобто священник, опікується душею людини. І ми робимо якби спільну справу для того, щоб ми йшли далі, робили свою справу, вилікували тіло, ми душу, і щоб то робилося все на славу Божу. Відповідальність лікаря є надзвичайно велика, і я, будучи тут в лікарні 10 років вже капеланом, і я постійно бачу, зустрічаюся з лікарями, принаймні ті, які працюють в лікарні. А вас, ті, що на швидкі, бачу, як наш летить швидка і привозять хворого. І ви все робите для того, щоб чим скоріше доставити його до відділення, щоб йому дати найпершу необхідну допомогу, щоб врятувати тіло. І, звичайно, тут ваша відповідальність є надзвичайно велика. Ви робите ту велику справу, яку теж Господь вам дав факт, щоб ви талант, цей розум, щоб ви пізнавали щораз більше. І найголовніше те, щоб там проявлялося милосердя, щоб розвивалися ті Божі чесноти, віра, надія, любов, щоб ви отримували радість від того, що ви робите таку велику справу. Звичайно, не повинні ми надіятися тільки на те, що є необхідність матеріальних речей, щоб нам заплатили і так далі, але і щоб підказував розум, підказувало добре серце, підказувала душа, що ви робите в першу чергу це на славу Божу, і колись Господь вам за це заплатить. І ваша відповідальність є надзвичайно велика. І бути єдиним колективом, спільнотою, яка би могла йти разом в дусі того часу сьогоднішнього, щоб рятувати тих, які навіть інколи несвідомо, тих, яких можна побачити на вулиці, які свідомо собі стали на такий шлях, і їх рятувати. Бо і то є теж дитина Божа. Але відповідно і за це є дитина Божа.
ми бачимо віддану відповідальність і на фронті, на сході України, де медики стараються якнайкраще допомогти нашим воїнам, які там охороняють нашу землю. Тому від щирого серця я можу сказати вам велике дякую для того, щоб ви іще більше натхненням того тієї речі, що робиться все на добро. Нехай Господь допомагає вам, нехай Господь допомагає вашим родинам, сім'ям, дітям, бо інколи, напевно, прийдеться додому прийти втомлений, знесилений і нічого вже не хочеться. Але вірою жити в те, що ви зробили добру справу, добру річ, що ви врятували не одне життя людей. Хай Господь вам допомагає, благословить вас в ваших сім'ях, родинах, миру, спокою, злагоди, любові на многі благі літа. Слава Богу, вам нагадую, що всіх, хто буде цією працею, до цього залишається. А владу ще більше. Особливо зі тут. Гарного дня. Дякуємо. Покрупили владу і право, яке сьогодні дано мені, я хочу вас привітати, напевно, перше з цим святом. Кожного року я, напевно, хвилююся. Чому? Тому що аудиторія весь час збільшується і більше людей до нас приєдналося. Свято медика хочу вперше подякувати всім тим, які в тій професії лишилися. Правду, професія важка, не мені говорити, ми всі знаємо, які проблеми є. Стали ми великою-великою родиною. Коли є родина, всі ви прекрасно знаєте, коли є проблеми, родина допомагає, що це добра родина. Якщо є радість, всі ділять радість, бо це є добра родина. Я хочу, щоб ми були дуже-дуже доброю родиною, бо ми такими є. Я якось скоріше мала честь більше працювати з працівниками області. Зараз знайомлюся з працівниками, які до нас приєдналися, Львів. Я не знайшла якоїсь такої людини, яка би не була в професії, яка би нічого не знала, яка би нічого не хотіла. Люди різного віку в нас є. Є старші, які відпрацювали, в нас є чудова молодь. В нас є, як я говорила, в нас є поєднання досвіду і поєднання сучасних знань. Що я єдине хочу сказати вам? Кожен з нас якусь має. Хтось мріє, хтось планує, хтось щось собі запроваджує для здійснення. І хочу, щоб ті мрії, здійснення, думки здійснилися. Ми маємо зараз всі одне бажання – нам гідної зарплати. Я також цього хочу. Хай держава повернеться до нас, хай ми маємо гідну зарплату, гідні умови праці, гідне ставлення нарешті суспільства до медицини, а до нас особливо чому? Хто перший приїжджає цілодобово? Швидка. Хто перший є вдень, вночі, в зимі, в літі? Швидка допомога. З великою повагою до всіх. Хочу, щоб ваші мрії всі здійснилися. Щоб ми були одною доброю родиною. Бо якщо стається нещастя, давайте будемо допомагати один другому. Розуміти. Модне слово – комунікувати. Я його дуже люблю. Комунікувати можна тим людям, і ми комунікуємо, хто цього хоче і бажає. Для того, щоб це все збулося, хочу вам побажати одного найціннішого – доброго здоров'я. Всім доброго і доброго здоров'я. Всі негаразди, вони минуть. Радості більше. Нехай та радість буде така, як сьогодні день. Мабуть, дав Бог сьогодні гарний день для того, щоб ми гарно відсвяткували. Поважаю кожного з вас.
незалежності від місця роботи, від професії, віддаю шану тим, які працюють, як я вже казала, лишилися віддані тій справі, які на своїх плечах, не побоюся сказати, тягнуть це все, виїжджають на виклики, сидять диспетчерські. Всіх тих людей, які роблять так, щоб вся в нас апаратура працювала, машини їздили, і всіх, які сьогодні є присутні. Медики, мені хочеться, щоб ми на найближчому святкуванні зустрілися в ще більшому колективі, ще з більшим добрим настроєм і ще з такими фінансовими можливостями, щоб нам вистачало на здійснення наших мрій, планів, задумів. Я вас всіх вітаю. Вітаю. Традиційно, ми не відступали від традиції, бо кожна в мене таке є, знаєте, бачення. Кожна людина, нас всі заслуговують, кожна людина повинна бути відзначена до Дня медичного працівника, оскільки це є професійне свято. Тому я зараз запрошую до слова, для зачитання наказу виконувача обов'язки начальника відділу кадрів для зачитання наказу по установі Головчак Марту Миколаївну. Єдине, що в нас є Сергій Олегович, не включений. Але хочу вам сказати, до зачитання наказу цьогоріч високою нагородою в нас відзначений наш колега, лікар, я так думаю, з високої букви, людина з великої і з високої букви, Сергій Олегович Коцюба. Прошу підійти, я зачитаю. Зараз. Почесна грамота. Нагороджувати вас буде Ярослав Дмитрович Перепець, бо він не говорить. Так складається. Значить, Коцюба Сергій Олегович, почесною грамотою, лікар підстанції номер 2 Львівської станції екстреної швидкої медичної допомоги Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги і медицини катастроф, за багаторічну сумлінну працю, вагомий внесок розвиток охорони здоров'я, високий професіоналізм, відданість справі, активну громадянську позицію та з нагоди Дня медичного працівника. Директор департаменту охорони здоров'я Львівської облдержадміністрації Ірина Микичак, голова Львівської обласної організації профспілки працівників охорони здоров'я Юрій Білий. Почесна грамота, відзнака і відповідно фінансова підручка. Я познайомилася з Сергієм Олеговичем, скажімо так, при певних обставинах, людина з великої букви, чудовий фахівець, і не хвилюйтеся, бо я так само хвилююся. Тому честь і хвала, я думаю, що нагорода заслужена. Прошу. Ну, так що, це не був урочистий день такий, трошки наш професійний. Дякую за таку оцінку. Я, в принципі, ніколи не був байдужий до наших справ. От, як лікар, не був байдужий до наших громадських справ сьогодні. І що вам хочу сказати? Ну, знаємо, робота наша дуже тяжка. Той лікар і той фельдшер медсестра, які лишилися працювати, працює. То я на сьогодні то і кажу про нам робота. Вона завжди була така, але сьогодні якось морально ще тяжче. Що мене турбує? Що ми у той перехідний період якось ростемо, так переживаємо, переростаємо, дуже напружено, дуже роз'єднано. Ми ось такі зараз розпорошені. І то позначилося, до речі, на виборах сьогоднішніх, що ми бачимо, така поляризація жахлива, що ми хочемо якоїсь мани небесної, ось, а не маючи на то ніяких підстав логічних. І так далі. Мене непокоїть, розумієте, зараз у нас той останній півтора року десь в
колективі. Ну, ми об'єдналися колективи, різні ось, але якісь відчуття таке нездорове, якась конкуренція, вибачте, проспілкова, непорозуміння, що абсолютно не потрібно є нам. То інша справа, хто як працює. Друге, шкода мені, от я хотів бачити тут молодих докторів, може, медсестер, які приходять фельдшери, шкода, що їх немає. Хотів би їм так само добре слово сказати, тому що підходять зараз молоді доктори, інтерни, які є теоретично є краще підготовлені, як ми. Я, наприклад, вчився все життя і здобував той свій досвід і знання, поступово. Ось. А вони мають базу непогану, але вони не мають досвіду, вони не мають розуміння, і тому їх треба. Ну, мені щастило з такими, що я ними задоволений, вони мене вітають, як бачать, як успіхи, успіхи непогані. Ось. І тому я хотів би передати їм вітання через вас, що чого їх тут немає. Вони мають з нами об'єднуватися, бо я старший, я з дистанції зійду ще трошечки з лікарської. Ось. Але я би хотів, щоб вони були з нами, щоб вони розпитували нас. Ми могли б їм розказати, бо хто стукає, тому відкриваєшся. Тому що... Я піду, ще хтось піде, а хто лишиться? Я хочу, щоб я був спокійний, як я буду на пенсії собі, що вони до мене приїдуть, мене врятують, моїх близьких врятують. Ось, передайте їм, ходіть, зустрічайтеся. І друга справа, мабуть, там, не знаю, чи то буде таке, чи не буде, об'єднуватися, мабуть, саме в лікарському середовищі, саме хай де будуть медичні сестри, бо ми не спілкуємося, ми робота і пішли. Іншу роботу робити якусь. Спілкування душевного, людського нам бракує. Професійного так само нам того бракує. Може, нам тут якусь ідею, може, то вийде, зародити її, чи відновити. У нас немає того. Якісь то лікарське товариство, якесь таке, щоб було воно позапартійне і позапроспілкове. Тут, мабуть, чомусь у нас немає консолідації. І що ще? Хочу вам всім побажати. Хто лишився, то той вже нікуди не піде, тут на швидкій. Я то вірю в то свято, бо люди присвятилися, ну, якось, може, то було так дуже пафосно, коли звучало, клятку Гіппократа давали, але, очевидно, себе то люди знайшли і якось мають ту сатисфакцію від своєї роботи. Хоч дуже тяжко буває, що приходиш з роботи, жодної радості немає. Але все одно не кидаємо її. То вам хочу побажати терпіння. Божої наснаги. Ну, звичайно, вдячності від пацієнтів. Хто скаже вам дякую, хтось вам за вулиці зустріне, привітається і все. Не пам'ятаєш нічого, я після ночі нічого не пам'ятаю. І тут зустрічаю тебе і вітають. У мене один раз був такий кур'єзний випадок. Я з дочкою маленькою ходив на базар, це було вже десь років, може, 20 тому. Ні, в мене. Та, десь так. І зустрічає мене якийсь мужчина і щось, а то було десь перед святами. І каже, може ви лікар, може ви десь зі швидкої. Я так трошки з острахом кажу, та взагалі то так, то ми зараз будемо пити, або щось мені згадувати прикре. А вони кажуть, та ви знаєте, ми вас пам'ятаємо, бо ви колись десь от маму нашу врятували тут близько, десь тут в районі Балатону. Ось, підійдіть туди трошечки мати, ми час були з дитиною. Я підійшов до них, вони кажуть, ви знаєте, 8 років тому наша мама мала якісь проблеми з серцем, ми її завезли, врятували, кажуть, я не пам'ятаю, врятували. Звичайно, свою справу. Вони мені дають кульочок отакий от з пляшкою шампанським цукерком, каже, то вам на добру згадку. Ми тоді були дуже бідні, ми нічого не мали, безробітні були, а сьогодні вони мають маленьку там яточку, якимись яйцями ще чимось тут торгують. Ось, мені то було відмога, подяка від людей. Тому робіть свою справу так, як робите для себе. Отець добре сказав, каже, що нагороди на тому світі не чекаєте. От. Робіть, щоб сумління було чисте. Якщо ви любите ту роботу, робіть її, там вам колись віддасться, може. Вітаю вас всіх. Любіться один з одним. В роботі не сваріться, підтримуйте, зважайте на щось, щось прощайте. І тягніть свого плуга. На роботі.
приймати участь в цьому великому святі. Хочу вам побажати, щоб не виникали у вас труднощі ні в житті, ні в роботі. Подякувати вам, що ви в нас є. Я дуже ціню. Було багато випадків, які просто врятували мою сім'ю завдяки швидкій допомозі, яка правильно та вчасно надала допомогу. Дуже-дуже вам дякую. Щасливо вам довгого життя та Божого благословення. З вашого дозволу. З вашого дозволу хочу зачитати святковий наказ. За сумлінне виконання роботи, вагомий внесок у розвиток системи надання екстреної медичної допомоги, високу професійну майстерність, за щоденну наполегливу працю, вірність професії та обов'язку. З нагоди професійного свята Дня медичного працівника нагородити грамотою Власюк Євгенію Андріївну, завідувача відділу виїзної консультативної медичної допомоги. Нагородити грамотою сироту Лілію Павлівну, завідувача інформаційно-аналітичного відділу медичної статистики. Вітаємо. Ліля Павлівна, я перепрошую, кілька слів привітання для ваших колег. Ви масу років пропрацювали. Колег, я вас прошу, урочистості урочистостями ми маємо витримати, але по-своєму, по-родинному. Ліля Павлівна, будь ласка. По-своєму, по-родинному. Перш за все, я всіх вас вітаю з нашим святом. Я всім вам дякую, тим, хто є сьогодні зі мною, тим, хто колись зі мною працював. Без вас я би не відбулася як лікар, без вас я би не відбулася як організатор, без вас я би не відбулася, скажімо, як професіонал, як людина. Сьогодні я вам хочу позбажати такого. Оберігаючи здоров'я ваших пацієнтів, бережіть своє здоров'я. Щоб ви не отримували ін'єкції від начальства, щоб ви не отримували примочок від меншого начальства. І щоб в жодному разі ви не отримали гірчичного майстру від своїх колег. Всім вам професіоналізму, терпіння, злагоди і благополуччя вам. Я думаю, що благополуччя до нас прийде. Нехай не завтра, нехай не післязавтра. Я так дуже-дуже-дуже сподіваюся, що воно скоро буде. Я думаю, що нас оцінять. Дякую. Нагородити грамотою Тиндика Ориста Михайловича, фельдшера з медицини невідкладних станів пункту екстреної медичної допомоги Стрий. Дякую. Кілька слів. Ну, перше, дякую за грамоту. І хочу всіх привітати з наступаючим днем медичного працівника, побажати витримки, здоров'я, вдячності. Так, дуже хочеться. Нагородити грамотою Ваги Ольгу Степанівну, старшого фельдшера Турківської підстанції екстреної медичної допомоги. Нагородити грамотою Псуй Христину Олегівну, довіреного лікаря. Я вам скажу, шановні колеги, у нас є Христина Олегівна. Вона дуже спокійно, врівноважено, ну вона таку шалену роботу робить. Я коли подивилася, скільки вона перелопатила тих, як воно називається, що хворіють люди, лікарняних. Розумієте, вона це дуже робить скрупульозно, але її робота надзвичайно важлива. Давайте її поаплодуємо. Все, дякую, Христинка. Може, хочете сказати щось? Христинка, будь ласка. Нагородити грамотою. Зараз, вертуйся. Вітаю всіх з наступаючим днем медичного працівника. Всім бажаю здоров'я, професійних успіхів і всього найкращого. Дякую. Нагородити грамотою Дзюбу Галину Васильівну, лікаря з медицини невідкладних станів оперативно-диспетчерського. Галина Олегівна, скажіть ви, що з висоти вашого досвіду? Ой. Я стаж маю 53 роки. Скільки? 53. Поаплодуємо. Після медичного училища і працювала ще під час інституту.
Я настільки люблю медицину. Ой, зараз плачу. Не плачте, туш потече. Я впевнена, що сюди сьогодні прийшли всі ті, які не до медицини неравнодушні, як кажуть. Які, небайдужі, які, так. Небайдужі, які віддають всю себе. Повірте мені, що на протязі всього свого трудового життя я бачила все. Я не можу сказати, що я щось там, але все-таки я щось і не бачила. І вчуся до сьогоднішнього дня і заставляєте вчитися. Це добре чи зле? Ну, це непогано, звичайно, але я дуже от виступав Сергій Олегович, дійсно, в нас молодь прийшла безподобна. Настільки грамотна, підкована і все. Ми тої інтернатури так не проходили і так далі, і тому подібне. Ну, я бажаю всім успіхів, основне здоров'я. І завжди я кажу, в першу чергу думайте про себе. Дякую. Про себе. Але так, щоб хворий не стояв осторонь. От. І ще, що я хочу завжди всім бажаю, будьте взаємно вічливі, взаємно добрі, щоб не чекати, от вона зробила щось, от так її треба. А завтра зі мною таке може статися. Помагайте один одному. Ну і всього-всього, ідіть відмітьте той день медика, який нам дали. Це святе. Так, це святе. Забутися трошечки на 5 хвилин. Ну не зовсім так, от, але хай все буде добре. Ще раз всім за все дякую і адміністрації також. Дякую, дякую. Нагородити грамотою Березюк Наталію Григорівну, старшого лікаря з медицини невідкладних станів оперативно-диспетчерської лікарі. Нагородити грамотою Пилиповича Андрія Володимировича, старшого лікаря оперативно-диспетчерської лікарі. Нагородити грамотою Никончук Ольгу Миколаївну, фельдшера з медицини невідкладних станів оперативно-диспетчерського відділу. Нагородити грамотою Коцюрубу Ольгу Юрівну, фельдшера з медицини невідкладних станів оперативно-диспетчерського відділу. Нагородити грамотою Семераз Оксану Іванівну, сестру медичну оперативно-диспетчерського відділу. Нагородити грамотою Мисьо Мирославу Михайлівну, сестру медичну оперативно-диспетчерського відділу. Нагородити грамотою Ляшевську Юлію Ігорівну, сестру медичну оперативно-диспетчерського відділу. Нагородити грамотою Самілу Тетяну Іванівну, фельдшера з медицини невідкладних станів оперативно-диспетчерського відділу. Пошипки. Нагородити грамотою Салаш Мар'яну Броніславівну, сестру медично-оперативно-диспетчерського відділу. Нагородити грамотою Верещагіну Мар'яну Орестівну, фельдшера з медицини невідкладних станів пункту медицини катастроф Львів. Нагородити грамотою Сподарик Оксану Андріївну, статистика медичного відділу виїзної консультативної медичної допомоги. Дорогі колеги, хочу сказати, побажати вам головне хронічного здоров'я, завжди вагітного гаманця, гіпертонічного щастя. І всього доброго. Нагородити грамотою Гелу Василя Богдановича, фельдшера з медицини невідкладних станів пункту медицини катастроф Буськ.
Нагородити грамотою Курча Миколу Васильовича, лікаря з медицини невідкладних станів, пункту медицини катастроф Новояворів. Нагородити грамотою Миляна Андрія Івановича, фельдшера з медицини невідкладних станів, пункту медицини катастроф Жовкова. Нагородити грамотою Городинського Леоніда Івановича, фельдшера з медицини невідкладних станів, пункту медицини катастроф Миколаїв. Нагородити грамотою Луців Марію Тарасівну, сестри медичної швидкої медичної допомоги, пункту медицини катастроф Львів. Нагородити грамотою Маголу Ольгу Богданівну, фельдшера з медицини невідкладних станів, пункту екстреної медичної допомоги Броди. Є хто в зброї? Нема. Нагородити грамотою Колібанич Тетяну Ярославівну, фельдшера з медицини невідкладних станів, пункту екстреної медичної допомоги Городок. Але стійте, нікуди не йдіть. Та нагородити грамотою старшого фельдшера Городоцької підстанції екстреної медичної допомоги Захарку Віру Богданівну. Нагородити грамотою фельдшера пункту екстреної медичної допомоги Комарно Недужак Лідію Степанівну. Хтось працює, хтось після нічної зміни. Нагородити грамотою Балишина Володимира Івановича, лікаря з медицини невідкладних станів пункту екстреної медичної допомоги Старий Самбір. Нагородити грамотою живопісцеву Ларису Володимирівну, фельдшера з медицини невідкладних станів, пункту екстреної медичної допомоги Красне. Нагородити грамотою Блистів Наталію Миколаївну, старшого фельдшера Другобицької районної підстанції екстреної медичної допомоги. Нагородити грамотою Івасечку Наталію Васильівну, старшого фельдшера з медицини невідкладних станів пункту екстреної медичної допомоги Радехів. Нагородити грамотою Лесюк Оксану Ярославівну, лікаря з медицини невідкладних станів пункту екстреної медичної допомоги Трускавець. Нагородити грамотою Бурило Оксану Романівну, фельдшера з медицини невідкладних станів пункту екстреної медичної допомоги Меденичі. Нагородити грамотою Старко Івана Петровича, фельдшера з медицини невідкладних станів пункту екстреної медичної допомоги Жовква. Євген. Хто з Жовкви є? Ну, добре. Потім. Нагородити грамотою Ліпінську Світлану Володимирівну, фельдшера з медицини невідкладних станів пункту екстреної медичної допомоги Золочів. Нагородити грамотою Магер Лесю Іванівну, фельдшера з медицини невідкладних станів пункту екстреної медичної допомоги Добропіл. Нагородити грамотою Кавчук Гриталу Марію Володимирівну, фельдшера з медицини невідкладних станів пункту екстреної медичної допомоги Біверка. Нагородити грамотою Федунь Оксану Григорівну, фельдшера з медицини невідкладних станів пункту екстреної медичної допомоги Щирець. Нагородити грамотою філософ Ярославу Володимирівну, фельдшера з медицини невідкладних станів пункту екстреної медичної допомоги Радехів. Нагородити грамотою Саган Андрія Дмитровича, лікаря з медицини невідкладних станів пункту екстреної медичної допомоги Самбір.
Нагородити грамотою Лев Катерину Андріївну, фельдшера з медицини невідкладних станів пункту екстреної медичної допомоги Дубляни. Нагородити грамотою Савчина Михайла Івановича, лікаря з медицини невідкладних станів пункту екстреної медичної допомоги Сколи. Це не... Шановні колеги, це не Савчин Михайло, це його рідний брат, але вони як дві краплі води подібні. Бо Савчин Михайло на зміні сьогодні. Дякую. Нагородити грамотою Свистович Наталію Петрівну, фельдшера з медицини невідкладних станів пункту екстреної медичної допомоги БЕЛС. Нагородити грамотою Балик Зарицьку Анжелу Дмитрівну, фельдшера з медицини невідкладних станів пункту екстреної медичної допомоги Добромиль. Нагородити грамотою Яворську Анну Іванівну, фельдшера з медицини невідкладних станів пункту екстреної медичної допомоги Турка. Колеги, вітаю себе, вітаю вас цим святом прекрасним. Хочу сказати дуже коротко, щоб наша робота не була для нас роботою, а для нас вона була все ж таки хобі. Тому що хобі ми любимо, а роботу ми виконуємо. Так що за наше хобі. Дякую. Нагородити грамотою Комарницьку Іванну Васильівну, фельдшера з медицини невідкладних станів пункту екстреної медичної допомоги Бориня. Нагородити грамотою Кучму Оксану Миколаївну, фельдшера з медицини невідкладних станів пункту екстреної медичної допомоги Івану Франкову. Нагородити грамотою Чех Уляну Володимирівну, фельдшера з медицини невідкладних станів пункту екстреної медичної допомоги Соснівка. Нагородити грамотою Вільхову Людмилу Леонтіївну, лікаря з медицини невідкладних станів пункту екстреної медичної допомоги Червоноград. Нагородити грамотою Матвієва Ігора Дмитровича, лікаря з медицини невідкладних станцій. Нагородити грамотою Мороз Марію Іванівну, старшого фельдшера підстанції номер 1. Нагородити грамотою Романик Ярославу Ярославівну, старшого фельдшера підстанції номер 2. Нагородити грамотою Бурняк Ірину Васильівну, сестру медичну підстанції номер 2. Нагородити грамотою Протасевич Ярослава Ярославівну, фельдшера з медицини невідкладних станів підстанції номер 3. Нагородити грамотою Станіславського Андрія Юліановича, лікаря з медицини невідкладних станів підстанції номер 3. Нагородити грамотою Зимзюліну Володимиру Степанівну, старшого фельдшера підстанції 4. Нагородити грамотою Палій Олександру Петрівну, лікаря з медицини невідкладних станів підстанції номер 4. Так, прошу. Шановні друзі, я на шляхі допомоги, напевно, найдовше мушу вже 72 року. У нас були різні одні лікарі, були різні люди, різні. Я працювала на різних, я була в центральній диспетчерській, я на від'їзді. Дуже шкода, коли зараз говорять, що центральні диспетчерські легше на від'їзді там тяжче і так далі. Повірте мені, яка була на всіх ділянках, я вам говорю, сюди не важко. Сюди важко, і я хочу вам побажати, я не буду довго говорити, я просто хочу вам всім побажати єдності. Підтримати один одного. Розумійте один одного і старайтеся в таких важких ситуаціях подати один одного руку. Всіх вітаю. Хай вам щастить. Нагородити грамотою Цабана Василя Миколайовича, лікаря з медицини невідкладних станів підстанції номер 4.
Нагородити грамотою Фальку медаль Світлану Володимирівну, лікаря з медицини невідкладних станів під станції номер 5. Нагородити грамотою Масловську Лілію Антонівну, сестру медичну під станції номер 5. Та Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги наступним працівникам. Зарідській Надії Михайлівні, фельдшер з медицини невідкладних станів пункту екстреної медичної допомоги Дубляни. Дяченко Володимиру Вікторовичу, водій автотранспортних засобів пункту екстреної медичної допомоги Дубляни. Щербановичу Любомиру Ільковичу, фельдшеру з медицини невідкладних станів пункту екстреної медичної допомоги Орява. Кривецькому Миколі Васильовичу, водію автотранспортних засобів пункту екстреної медичної допомоги Орява. Довганько Христині Іванівні, фельдшера з медицини невідкладних станів пункту екстреної медичної допомоги Верхнє Синьоводне. Корецькій Світлані Андріївні, фельдшеру з медицини невідкладних станів пункту екстреної медичної допомоги Верхнє Синьовидне. Липецькому Роману Мироновичу, водію автотранспортних засобів пункту екстреної медичної допомоги Верхнє Синьовидне. Все. Тепер бригади йдуть. А також нагородити бригади екстреної медичної допомоги та медицини катастроф за високий професіоналізм, активну участь у розвитку екстреної медичної служби, участь у змаганнях бригад екстреної медичної служби, особистий внесок у підвищення рівня практичності підготовки працівників центру. Потежного Романа Васильовича, старшого фельдшера Золочівської підстанції екстреної медичної служби. Бурбана Михайла Петровича, водія автотранспортних засобів пункту екстреної медичної допомоги Золочів. Я вам хочу щось сказати, колеги, за Бурбана. Пане Михайле, постійте. Ви знаєте, ми коли їхали на змагання і взагалі тут проводили навчання, ну і там от Бурбан з паном, з Романом Потежним заходять і питаються, це хто? Я кажу, це наш водій. Він щось показує, там кореспонденти були, знімають. Він хто? Я кажу, водій. Правдивий водій? Правдивий. Реальний? Реальний. Бо я колись, як говорю, кажу зразу, це реальний водій, це не підставна особа. Це правдива людина, яка працює, бо є, ну, є колеги по роботі, він працює на виїзді, абсолютно виконує те, що має виконувати, на жаль, фельдшер і водій так складається. Так само і скаче по змаганнях. Чому скаче? Підвищує свій рівень. Мало того, пильнує бригади. Розумієте, люди відбиваються від рук. Він пильнує бригади. Так що, правдиво, подяка. Кулікова Євгена Олеговича, фельдшера з медицини невідкладних станів пункту медицини катастроф Жовква. Полинську Зоряну Михайлівну, лікаря з медицини невідкладних станів під станції номер 3. А що, дякую? Коротко і ясно. Дякую і стараємося далі. Я вам скажу, знову ж таки мушу вклинитися, тому що я ж кажу, знайомлюся з колегами молодими, когось більше знаю, когось менше, як по області, так і Львівські. Я кажу, великий позитив маю від знайомства. Бригада, яка їхала, і Олег Пастернак, і Зоряна Опалинська, ну вони їхали, я вам так от скажу, озброєні повністю. Але вони не знали, коли, куди їдуть і що там будуть робити. Відпрацювали вони дуже-дуже гарно. Що мені найбільше сподобалося, вони всім були задоволені. Всім абсолютно були задоволені.
то наш потенціал. Я дуже хочу, щоб на наступний раз, якщо будуть якісь урочистості чи будь-які інші заходи, молодь була так само з нами. Я надію, що ви наше майбутнє, світле майбутнє. Дякую. Дякую. Пастернак Олега Миколайовича, сестру медичну підстанції номер 3. Він працює сьогодні, так? Так, я за хвилинку скажу. Шановні колеги, я можу сказати зразу все, бо я правда забуду. Це не стосується нашого їх урочистостей, але скажу, бо забуду. Маю 4 зайвих путівки в Скадовськ для дітей, 4, з 2 липня. Хто хоче ще поїхати, прошу до мене підійти, маю додаткові путівки. Наступне, що хочу передати, ми були в Тернополі на конференції, це не до свята, Ярослав Дмитрович. Ми були в Тернополі на конференції, значить, вітання Львівському центру медицини катастроф передавав Дніпропетровськ, Тернопіль, передавав Одеса і ще кого, я не пам'ятаю, з якогось Полтава, а особливо передавав вітання Харків. Чому? Була така ситуація, коли харківська бригада їхала до кордону, забирати якогось пацієнта. В тих у Львові сталася поломка серед ночі. Вони приїхали на підстанцію, одну з наших, десь передзвонили. Я зрозуміла на підстанцію номер 2 до Олега Мішатовича. Мені здається, що так було, бо вони не могли зорієнтуватися де. Що вони сказали? Вони приїхали, це було вночі, люди були попереджені, холодно було. Машину зремонтували, але наскільки вони були вражені приємністю людей, мало того, що їм дали чаю і до чаю, гарячого їдження, їм дали можливість помитися, переодягнутися, ну так мені було сказано. Тому не знаю, яка була бригада, де вони були, але зрозуміла, підстанція номер 2. Олег Шартович, ваша? Були, ваша, так? Тому велика честь і хвала людям Львівської станції екстреної медичної допомоги. Передаю всім і дякую велике. Ще я вам хочу сказати, грамотою нагороджується один колектив, який є серед нас. У нас всі, що хороші колективи. Але там, напевно, особистий вклад і особисті такі, знаєте, є бажання до тої роботи. Робота любить його, а він любить ту роботу. Там дуже така спокійна, виважена завідувач підстанцією. Ми туди можемо приїжджати, знаєте, як з перевіркою чи не з перевіркою, чи ми просто можемо приїжджати на ті чи інші. Там завжди привітні люди. Тому фельдшеру старшому завжди щось треба. Єдине сьогодні щось дивно дуже, що він мені ще нічого не сказав, що йому щось треба. Це один день, а так він приїжджає. Коли вони приїхали, люди працюють в таких самих умовах, як і всі абсолютно підстанції. Не знаю, чи там троянди вже зацвіли, зараз запитаємося. Колектив згуртований, колектив дуже, ну скажімо так, професійний. Колектив дбає про свій добробут, про роботу. Старший фельдшер особисто, я не знаю, скільки разів, здається, 3 приймав особисто пологи, а решта 4 по телефону. Вони один другого консультують, вони один до другого додзвонюються. Вони дуже дружні. Коли не приїдеш, люди все спокійні. Робота як робота, виклики як виклики, важкі виклики. Це траса. Тому від мене особисто, від нас всіх, велика подяка тому єдиному колективу. Грамота комунального закладу Львівської обласної ради, Львівський обласний центр нагороджується колектив Золочівської підстанції екстреної медичної допомоги. За сумлінну працю на нижній охорони здоров'я, високий професіоналізм, відданість справі, активну громадську позицію та з нагоди Дня медичного працівника. Дякую. Я вам скажу, це є той старший фельдшер, потужний Роман, потежний, перепрошую. Я просто скажу, вітання всьому колективу, вони єдині, дружні. Я хочу, щоб наш колектив так само був єдиний, дружній. Щоб нас на наступних наших якихось заходах було набагато більше. Поважаю всіх і зараз переходимо до музики. Я, знаєте, хочу сказати, що дізнаюся, і ми того року трошки відмовилися від традиції. Як бачите, нема
цього. Нема сочків, нема тістечка, не треба, бо отруєнь багато, не треба. В нас надзвичайно є таланти, які ми на даний час знаємо тільки дві. Двох поки що, ми так виявили, але їх буде набагато більше. Дайте карточку мені ще. Я до музичного вітання з великим задоволенням завжди запрошую Чорганського Олега, нашого диспетчера з оперативної диспетчерської, дипломанта пісенного конкурсу обласної організації профспілки працівників охорони здоров'я і володар призу за пісню про професію медичного працівника. Давайте попросимо. Колеги за оплески, я також вас вітаю з нашим професійним святом. Ми одержуємо час від часу подяки від наших пацієнтів, і не тільки у вигляді шампанського і цукорків, але також і у вигляді пісень. Цю пісню знаний галицький музика Теодор Кукуруза присвятив нам, медичним працівникам. Коли оздоровлює нас. Лікарі, українські лікарі, неповторні в світі трударі, хай Господь дарує вам чуття. Що промінь щастя в душах не згас, точі недоспані, життя врятовані, все від Всевишнього заради нас. Лікарі, українські лікарі, не перемог і нездійснених мрій, дарами Божими щедро наділені, ви за поруках всіх наших надій. Лікарі, українські лікарі, не лікарі, українські лікарі.
Дякую за увагу. Ще раз вітаю вас всіх. Дякую. Oh,
Твої очі.
Дорогі колеги, доброго дня! Вітаю вас всіх з таким гарним професійним святом! Звичайно, бажаю вам щастя, міцного здоров'я і, знаєте, в нашій роботі міцних нервів. Ну, а зараз, знаєте, я хочу запросити на сцену своїх хлопців, других колегів, колегів по музиці. То Василь, Микола! Я тут! А як ти сюди попав? О, зараз трошки веселіше! Я не знаю, в якому розумінні ви це сказали. Я вам скажу, що зараз можна навіть це цілувати. То все при святі.